моєї струни. Ти не торкай, не треба, на них вже не зіграєш більше ні. Ти захотіла так, зрада подала знак, зрада твоя. Моя душа Ми всі добре пам'ятаємо, що колись Віктор Павлік співав в прекрасній тернопільській групі «Анна Марія». Пам'ятаємо? Пам'ятаю. Ви знаєте, 2002 рік, 10 років сьогодні, не сьогодні, в цьому місяці, було б відмічено, як ювілей, з дня існування чудової тернопільської групи «Анна Марія». Я хотів би зараз в пам'ять про ту чудову команду, яка навічно залишиться в наших серцях, в наших душах і в наших пам'ятях. Зв'язати пісеньку, яка була візитною карткою цієї чудової групи. Ти подобаєшся мені. Крапає дощ, я навіть не знаю, як би то ми його розігнали, що то робимо? Хлопці, що робимо, щоб розігнати? Я піду сховаюся, бо так. Ходи сюди, Юра, ходи сюди, тебе там не видно за колонками. Дівчата, дивіться сюди дуже уважно. Цього хлопця, тихо-тихо, дуже уважно будьте, цього хлопця звати Юра. Це не просто хлопець. Дівчата, це не просто хлопець, я вам скажу. 3 дні тому назад в нього народився внук. Він самий старший дідусь на Україні серед музикантів. Юра! Окей, ви знаєте, я хотів би, чому я кажу, що якщо починається дощ, то у нас саме сміливих дівчат, саме гарних, ну гарні тут всі, бо дорогу чи пані дівчат немає. Дівчата найкраще, мені дорога в очі, хто хоче цей, женитися, то їхати до родовища, правильно, брати наші дівчата. Кольоровими квітами любов та-на-та-на зацвітає знов. Чому вночі так хвилює кров та-на-та-на? Дівчина сонце, ми з дарунками променів твоїх та-на-та-на. Твій веселий сміх, як щастя мить в серці зацвінить та-на-та-на. Дівчина сонце, там в небесах вже нікому не знайти той вогонь в очах. Я шукаю твоє небо, не наче так. Я шукаю у тебе диво неземне. Я знайду тебе і ти кохай мене. Я шукаю твої очі по всіх світах. Я шукаю твоє небо, не наче так. Я шукаю у тебе диво неземне. Я знайду тебе і ти кохай мене. Дівчата разом!
Дівчата, я все-таки вірю в те, що дощу не буде. Я вірю, я знаю. Чи вірите ви, що не буде дощу? Окей, я знаю, не буде дощу. Зараз він пройде. Він такий маленький буде. Зливи не має права просто бути. Бог не дозволить. Ніколи в світі. Я думаю, що все-таки дві дівчинки зараз мусять бути напоготові, які мають такі посередні парасолі. Приблизно як... Дівчата, тут треба таку велику парасолі, бо зразу дівчатки свої маленькі ті парасольки. Ну, треба таку більшу. Ну, є, я бачу більшенькі, але вони в таких поважних людей старших. А ті, що так, молодші дівчата, ну, хто має гарні дрози? Ну, там нічого. Ну, коротше, хто буде мати бажання, можете двоє помаленько підходити до Василя і до Юри. А до що не буде, я знаю, ну, але може дівчата хочуть просто підійти до вас, розумієш? Добре, любі мої, я заспівав добру пісню з доброго альбому «Дівчина сонце». Поки падає дощ, я буду дякувати. Я буду щось дякувати, вам зараз щось сказати буду. Щось, кажуть, вже попадало. Ага, ну нічого. Тут мені написали таку велику петицію. Я знаю, що у вас є парасолі, в руках вам дуже тяжко буде плескати. Але спробуйте все-таки це зробити. Ну, можна, так. Я, правда, ще не сказав. Але зараз скажу, будете. Давайте зараз я буду оголошувати. Після кожного прізвища ви дуже плескаєте голосно. Я хочу подякувати за проведення сьогоднішнього, за допомогу у проведенні сьогоднішнього концерту, бо якби не ці люди, яких я зараз назву, можливо би навіть концерту і не було би. На все воля Божа, я вже казав на початку, ви знаєте, і слава Богу, що я зміг приїхати до вас через те, що графік дуже сильно стиснутий. Сьогодні я тут, а завтра я навіть не можу вам сказати де, так далеко. Подякувати хочу міському голові, пану Михайлу Лужецькому. Ваші оплески! Єс! Відділу молоді Лесі Пашко. Ваші оплески! Дякуємо, Лесю, дякуємо. Дякуємо, сонце. Бачу, що ви в червоні, бачу. Так, начальнику міліції. Крутникам. Ваші оплески для командирської частини, для хлопців. Хлопці, вам вітання! Воєнослужбовці, дякую вам за підтримку. Ми є разом з вами. Ми всі служилися, добре знаємо, що таке військо. Тримайтеся! Окей, добре. Концерт. Ви знаєте, на початку я сказав, що вітаю вас зі святом через те, що концерт присвячений до дня. Тут, а самі родом звідки з іншого міста. Не забудьте сьогодні після концерту подзвонити до мами, до тата і подякувати їм за те, що вони є у вас. Знаєте, вирішили організатори концерту на цьому концерті розіграти путівку. І мені така велика відповідальність є. Значить, при імені Антона Павловича Чехова в Крим, в Ялту. Я особисто в тому санаторії два рази відпочивав, скажу вам, прекрасний санаторій, дуже класно. І
кого я зараз назву, номер вас всіх є квиточки. На кожному квиточку є номер. Є номер на кожному квиточку. І я зараз назву номер. Цей, в кого є цей номер, після концерту потрібно підійти до директора мого. Його звати Микола Євгенович. Микола Євгенович. І сказати: я той самий щасливчик, давайте мені путівку. І він тут же вам виписує путівку в санаторій Антона Павловича Чехова. Білети всі дістали. І так, номер білета 65-00-38. Ще раз. 65-00-38. Вітаю щасливчиків і героям слава. І наступна моя пісня, це буде цікава. Так, двіє. Двіє. Швидше. Хлопці, міліціонери, пускайте до нас. Ну, до Володі, до клавішника. І до Ігора. Ще дві парасолі. Бігом, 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 бігом. Хто? Хто скерує? Так, є одна. Хлопці, потім, дівчата, пізніше будете. Є одна. І є четверта. Все, наразі дякуємо.